Коротше, так. Перше, приїхали от такі от органайзери, я вже такі їх замовляв. Досить класна штука, досить, в принципі, недорогі. Відкривається, тут от у нас є фіксатори зверху. Бачимо, закривається, відкривається. Нічого, так, закрив. Все, кришечка, нічого не розпадається, кришка не знімається, не відкривається. Усі ці ячеєчки, ці всі коробочки виймаються, досить зручно, в принципі. Таких замовив я 5 штук. У мене там всякі шпильки, гайки, всяку фігню. Такий дріботу, бомбезно розкладається, досить зручно. Так що, якщо що, народ теж замовляйте. Так, наступне. Наступне прийшли, певно, одні коробка з основними нашими смаколиками. Це у нас високовольтні дроти Тесла. Так як я люблю. Так, дві пачки треба. Кришка трамблера. Теж Нуна. Оце то, що мені чого останнім часом не вистачало. То, що я вожу на багажнику, постійно експандерами, штуками, ще чимось затягував. Отакі от стяжки, ленти, досить недорогі, на 500 кг замовив. Далі, це в нас зече до чайки, це є фільтра, вікси приїхали. Це я зразу відкладаю, це є масляні фільтра. Два приїхало, два крана на пічку. Фірма Лузар. Хай буде реклама, але це бомба. В принципі, це, напевно, одне з найкращих, що в нас є на ринку. Тому, скажімо так, це крани від, грубо кажучи, класичного Жигуля, від копійки. У мене, скажімо, стала така дилема, чи брати такий кран, чи брати, якщо не помиляюсь, Дмитроград. Він такий, як оригінальний. І я таки крутився, вертівся, думаю, брати, не брати. Відгуки, вроді, люди, що про один, що про другий непогані ставлять. Хоч це є дорожчий, він дорожчий, ну так, гривень, напевно, щоб я не збрехав, так, гривень 40, може до 50. На чайці два крана стоїть на пічці. На системі, скажімо, опалення я завтра, може, знімлю. Покажу, чому я вибрав саме цей. Народ, це розбурний кран. Тобто, навіть якщо він у вас закис, ви можете його розкрутити. Це все подивитись, почистити, поміняти. Болти, всі мітізи, прокладочки, все йде в комплекті. Інструкція в коробці. Ну, тобто, в принципі, народ нормально пакує. Мені досить подобається, як вони ставляться до клієнта. Тобто, я беру досить багато лузаровських. Іменно запчастину, особливо на наші вітчизняні автомобілі, то, що вони роблять, це, в принципі, одне з найкращих. Між Дмитроградом, це єдина річ, яка, от, скажімо, мене спонукала ці взяти, те, що вони розбірні, те, що їх можна, в принципі, бути. Та, от, 7, 5, 17, можна вам подивитись, 7, 5, 17 вони випущені. Це великий плюс того всього. Так. Прокладки теж на чайку. Маю величезний сумнів, прокладки на ГАЗ-53. Маю величезний сумнів, що вони підійдуть нам, по причині того, що кришка клапанів ГАЗ-53 кріпиться двома шпильками посередині. Кришки двигунів чайка ГАЗ-13, ГАЗ-14, також Волга 24-24, якщо я не помиляюсь, теж з V8 мотором і БРДМ, в них кришка клапанів і головки в них, якщо не помиляю, зверху дві шпильки, знизу три шпильки. Ну, але все одно, від мене поміряємо, можливо, застосуємо туди. Так, прокладочка на помпу. Взяли, це теж до чайки, в принципі, газоновська, поміряємо, подивимося, тому що всяке може бути у нас ще з помпою, щоб ми не рубали того всього. Не вирізали, вже попробуємо, приміряємо, бо це резина досить товста і досить м'яка. Ну, попробуємо поставити. Далі. На піддон прокладка теж. Маркування в неї йде як ГАЗ-13,
Вона йде як на газон, і в принципі будемо завтра міряти, дивитися, чи вона підходить нам теж до чайки. Бо стара прокладка взагалі ніяка, будемо пробувати ставити цю. Так, добре, що у нас наступне? Наступне це я взяв такий банально простий трійник там на всякі фігнюшки в машину, бо як не собі, то комусь, бо така штука потрібна, бо то вона йде зразу з зарядкою під USB. Хоч вона там слабенька 500 мА, але там всякі телефони якісь там і ще щось, вольтметри, всяку таку фігню можна підключати досить часом, досить потрібно. Так, далі дві світловідбивайки, зелена і червона, це я взяв собі в машини. Скотч двохсторонній, потрібна мені штука. Так, це є прокладки, знову таки, на ГАЗ-53. Прокладки колектора і прокладки по суті під впускний колектор. Будемо дивитися, підійдуть, не підійдуть. Я вже дивлюся, тут дуже великі, в принципі, вікна. Швидше за все, що теж не підійдуть, але ми поміряємо, подивимося, які вони мають розміри. Так, брезговики Таврія це наперед. Це я подивлюся, може собі поставлю, бо закидую так трошки снігом. Водою, болота і то всього фігньою. Так, далі йде. Один, другий, третій набори. Це є набори під фільтра. Знову таки на чайку. Оці кільця. Подивимося, чи вони підходять. Підходять чи не підходять на фільтра чайки. Взяв три набори на всякий випадок. Всяке може статися. Машина непроста. Так. Взяв купу ще наборів на ремкомплектів, точніше на ще один, ще одна кришка тамблера. Купу ремкомплектів на головні робочі циліндра, тому що планується досить багато, в принципі, роботи по гальмівній системі і по системі щеплення. Потім я вже конкретно їх огляну. Тут різних виробників, різних марок. Подивимося, розберемо, якось то буде вже окреме відео. Так, це є резинки на уже так, один раз взяв на запасом резинки на робочий циліндр щеплення. Буду для Запорожця. Так, це є резинки ущільнювачі до кранів. Теж запасом собі взяв. Так, це ще один набір резиночок. Резиночки я десь сюди кину. Ще один набір манжеток. Так, тут я взяв теж набір манжеток. Це все, в принципі, в розрахунках на Запорожці. Ну, такі тут і тут у нас рукавиці різні, зимові, теплі, холодні. Там масло, бензонепроникні для миття, для роботи. Ну, таке треба. Поміряємо, ці досить такі класні. У них не потіють руки, вони з одної сторони прорезинені. Ну, попробуємо, подивимося, що це. Щоб руці були чисті. Так, ще. Так, це є ремкомплект на головний циліндр гальмівний. І це є гідравлічний комплект резинок там, на газель. В принципі, брав і за манжеток. За манжеток. Ну, розпакуємо пізніше, подивимося, що вони собі являють, чого вони коштують. Так, що у нас тут? Так. Крокодили то для господарських потреб взяв. Що у нас тут? Ще один набір. Тут манжетки і ремкомплект за Ставрія. Манжетки і штуцера під головний гальмівний. Так, що у нас тут? Ще один. Потім треба все звірити. Чи все воно мені до мене доїхало? Так. Тут у нас втулки генератора, демпфери, втулочки. Це потрібно теж така штука, їх розбиває і мені, в принципі, теж треба поміняти вже. Тут у нас приїхали виключателі стопів, вмикачі стопів. Йдуть на досить багато моделей. Ну, завдяки цій от штукенці я буду розпаковувати. От він так виглядає. Завдяки цій штукенці у вас на багатьох вітчизняних машинах ззаді, коли нажимаєш педаль, ззаді загорається стопи. Теж треба вже один поставити.
Взяв два, по-перше, один поставити, другий про запас, плюс подивитися, що це, ну, якість, чи вартує брати, далі чи не вартує брати. Так, далі тут теж ремкомплектів я набрав, це на щеплення, якщо я не помиляюсь, на робочий циліндр. Ні, точніше, на головний циліндр. А ні, це на робочий, так, на робочий циліндр щеплення, ремкомплекти. Будемо потім ще окремо дивитись обзори по них. Взяв отакий прикурювач. Він короткий, тому що у всіх практично вітчизняних автомобілях прикурювачі. Зараз я навіть покажу. Сам прикурювач, оця частина є довга. І всі сучасні зарядки, всі девайси, які включаються, вони всі розраховані на цей європрикурювач на короткий, а не на довгий. Часом треба або ставити машини, або міняти в машинах, і вони, в принципі, досить йдуть, досить зручні, досить непогана в них якість. Окей. Що в нас ще? Що в нас ще? У нас ще тут. Так, це під інший генератор, теж втулочки дистанційні, демпфери оці амортизатори. Так, я взяв подивитися щітки, попалися щітки для генераторів. Подивлюся, які вони по якості. Ну, в принципі, теж потім окремо обзор гляну. Ну, це все. Так, клапана зворотні. На пічку запорожця обов'язково потрібно, тому що рідні клапана в бензонасосі. Хотілося б, щоб були кращі. Чистити притирати, часто раковини є, а тут ставиш і все, і забуваєш за це все. Так, фільтр взяв, попробувати фільтр. Пише Японія, це тупо Китай. Але це фільтр салона на Sense Lanos. До речі, хто має Sense Lanos, ставте їх туди. Тому що завод ставив тільки фільтра, комплектував машини цими фільтрами, салонними фільтрами, тільки комплектацію 1,6, 16 клапанів в максібазі. Такі машини йшли, ну, просто копійки. Все решта, гарантія 200%, що фільтрів салону немає. Так, це по електриці, це мені потрібні фішки на релюшки, на всяке майстрування. Взяв я трубку маслобензостійка. Досить мені, скажімо так, в роботі часто потрібна. Картерні гази, відсос, з'єднання з атмосферою, там всякі з'єднання. В принципі, так, більше в домашніх теж цілях я використовую. Так, ремінь. Взяв декілька ремнів гнів на пробу. По суті, вони мають йти як Волга Москвич. Довжина ремнів 1018. Значить, що це у нас? Узар. І всі клиновидні, всі зубчаті. Попробуємо, що це таке. Це на стандартний мотор. В принципі. Вальт, Лузар. І це отак. Подивимося. 1018. Подивимося, що із них, які в них коротші, які з них кращі. Тож. Так, вони вже падають, ну нічого. Так, шланги обратки. Перевірені, досить хороша якість. Бомбезні шланги. Шланги подачі палива теж перевірені, досить бомбезна якість. Так. Ущільнювачі. Ущільнювачі бралися для запорожця. По довжині досить мало на передній багажник. По довжині досить мало машин, які мають такий розмір, скажімо, капота переднього, капота багажника. Тому треба брати або Славута. Ну, в основному я беру для Славута, для задньої ляди. Оці ущільнювачі. Дві штуки є. Так. Це бризговики. Тож Таврія, це треба поставити на шрот, який кожен день їздить. І це прокладки на випуск, теж будемо пробувати ставити на чайку. Так, це у нас перша коробка.
друга, точніше, коробка. Зараз я це все поскладаю швиденько назад і будемо розбирати ще одну третю коробку. Так, поскладали ми все, що нам, все, що у нас тут було в цій найбільшій коробці. Тепер переходимо до меншої. Значить, що у нас тут? У нас тут є також набір прокладок під газон, для газона, точніше. Ну, подивимося, якщо у нас щось і станеться, щоб ми мали вже під передні кришки. Це все для чайки. Планується, якщо підійде. Тут є, наскільки я зрозумів, для масляного насоса, передні шестерні, переднього масляного насоса, перегородки, корпуса привода розпреділителя, бензонасоса, якого нема, там стоїть чеці електронасос. Ну, така фігня, скажімо так, щоб ми не вибивали, не вирізали, тому що то купа часу займає. Так, що у нас далі? У нас тут ще манжетки. Сюди я кину їх. Так, тут у нас ще один ремкомплект для масляних фільтрів чайки. От, я їх тут дофіга взяв, так, всяких різних ремкомплектів. Будемо завтра дивитися, пробувати ставити. Так, знову таки ремкомплекти сюди. І ще один прикурювач аналогічний. Це на щітки, але вже меншого діаметру. Тож я потім окремо все подивимося, які на ці щіточки. Світлодіоди для нашого любимого зазіка. Ще два взяв світлодіода, якихось новіших для проби, для освітлення. Наче вони мають бути набагато яркіші. Підсвітки, плафончики, підсвітки номерного знака замовив теж. У всякий випадок, вони виходять з ладу, вони тріскаються, агресивне середовище, воно попадає, відповідно, там все ржавіє. Часом їх треба міняти. Саме погане, що проблематика є їх знайти. Тобто, як є можливість, я їх замовляю. Тобто, є можливість, замовляю енну кількість, енну партію, щоб було. Так, взяв ще дві пари лампочок. Зараз побачите для чого. Значить, це є Bosch. Не знаю. Хочу, може собі поставлю ще, але хочу попробувати. Є Bosch, є Osram. З Bosch'ом не знайомий, ну якби так заочно з лампочками. З Osram'ом, скільки років їжджу і проблем немає. Але тих, які я брав, щось я зараз знайти не можу. Взяв отакі, типу, бомж-клас, тому що зазвичай люди кажуть, давай бомж-клас. І, скажімо, дешевші, так. І у нас тут гаєчка. А чому у нас гаєчка одна? Не зрозуміло. Ну, окей. Що таке? Так, у нас тут ще загубився бігунок до кришки тамблера. У нас тут ще, на всякий випадок, теж резиночки. Тоже до чайки. У нас тут приїхала, ну як сказати, приїхала і пендюрили сюди оптику. Оптику, якраз для цієї оптики і готувалися ті лампочки. Так, пінопласт, зараз буде по всій хаті. Так, другу коробку ми, в принципі, оглянули. Більше навіть не другу, а третю коробку ми оглянули. І зараз будемо переходити розпаковувати четверту. Так. Наступний у нас коробас. Клема. Клема маси. Чесно скажу, говняна клема. Говняна клема і треба буде переробити. Ну, за відсутністю нічого краще, ніж нічого. Так, два таких крокодила і два таких крокодила. Ну, так, господарці мені треба часом. І ще два таких. Були тим менші. І ще я взяв таких крокодили. І таких взяв. Хай будуть, бо часом потрібно, а немає. Так. Взяв дві шпильки. 8.1 на 8.1.25. Ці шпильки будуть іти. Хочу поставити на Філіпса. Там стоять болти. Вони трошки коротенькі. На привід в'язку муфти. Хочу поставити шпільки і накрутити гайки.
Далі, взяв трійники. Трійники для датчиків тиску масла. Можна включити датчик аварійної під лампочки і під показометр. Теж є куди ставити. Не думав, що він таких розмірів великих, але це є кутник. Кутник вроді як з ЗІЛА на систему охолодження. Нам потрібен на чайку, але він в рази нам потрібен менше. Я щось не очікував, що він таких розмірів. Ну, але все одно, десь ми його застосуємо, господарці знадобиться. Далі, на жаль, не було ще четвертої викручки. У нас є дві шліцевих і одна хрестоподібна така викрутка. Я вже собі один такий набір купив. Досить непогані, досить зручні. Тому, скажімо так, взяв собі і ще на господарку. Так, болти на генератор. І якраз то, що я вам казав, ці муфти демпфери, що я замовив. Гайки. Гайки на колектор, знову таки чайки вкладаємо. Зубило. Така штука мені, в принципі, теж часом потрібна. Це в будівельних, скажімо, питаннях, десь щось вистукати, вибити якийсь отвір. Зазвичай користувався заточеними арматурами, а тут, думаю, по феншую піду. І така викруточка. Ще навіть не розібрався, не знаю, як вона. Що вона? Ага, тут змінюються насадки. Вони защелкуються. От така от викрутка. Тож, щось треба таке часом і нема. Тут металева, я дивлюся, обойма залита. Тобто це не пластмаса, це не повне ге. Ну, подивимося, як воно буде працювати. Ну, от такий от, одним словом, набір. І юного майстра. Не знаю, як це називати. Це наша третя посилочка. Четверта. Щось сьогодні плутаюсь. О, випав. Судно покажу. Отак от виглядає цей трійничок. У нас ще є одна посилочка. Це вже від моїх знайомих по Зазіку. Так, ну розпочався такий компот. То зразу глянемо, що воно прийшло мені по запорожцях. Так, накладки на диски щеплення. Потрібна штука. Так, це є так звані метелики зябра на тунель, на короб центральний. Це є з горбатого запорожця. Теж потрібна така штука. Це є тубус, кришка на рульову колонку, де під рульові перемикачі теж на запорожець. Теж треба нам. Це є нова нова центрифуга іменно на 30-ку двигуну MEMS 965, MEMS 966, типу вухастики, горбаті, 30-ки мотори, які йшли на колінал. Це є дві нових текстолітові шестерні привід розпродвалу. Так, я розумію, це дроти бонусом мені сипанули. Я сам можу, кому треба дроти, звертайтеся, сипану бонусом теж. Так, що це? Чесно, вже не пам'ятаю. Що я замовляв? Це було, то кажуть, давно і неправда. Ми щас... Так, тут я вилився якісь ніщяки понад. Ключики, я поняв, щупи і бонуси. Там підшипники, резиночки. Коротше, я поняв, це бонуси. Дякую за бонуси. Так. Педальний вузол, якраз з тою кнопкою, з якої я купив дві штуки. Ви бачите, так як воно виглядає. В такому положенні воно у нас стоїть, нажимаєте і тут замикається, я вже не пам'ятаю, замикається чи розмикаються контакти.
а потім спарцьовує реле. Ну, будемо ставити, я вже покажу, розкажу. Так, що у нас тут? У нас тут одна колодка і раз, два, три, шість, дев'ять накладок на колодки. Тож, з колодками трошки скоро буде дефіцит. Це два батона. Це на передню стійку, де лобове шкло, це накладки. Накладки я взяв якраз собі, скажімо так, під тюнінг. Будемо пробувати врізати з боку, ставити додаткові прилади, тому треба на чомусь тренуватись, щось портити. Так, це є робочі, головне щеплення від Запорожця. У нас тут ще бонуси прийшли у вигляді кільця. Кільця. Це практично все. Тридцятка. Розмір 72,0. Я ще подивлюся, переміряю. В принципі, на сьогоднішній день, ну, я би не сказав, що дефіцит. Ну, але така штука досить рідкісна. Або не так, навіть я скажу. Тут є на тридцятку, а всього більшість це є сороківка. Ну, теж, ціни там були невисокі. В принципі, я думаю, що це така витребувана річ. Тому ми тут все зараз поскладаємо. Якось ми тут все гарненько складаємо назад, щоб воно у нас не побилося. І все, от така у нас... От такі посилочки до нас приїхали. Будемо потрошку розбирати, монтувати. Завтра, напевно, завтра постараюсь попасти, приміряти, зібрати то все, що є в нас на чайку. І мотор чайки вже практично готовий. Чекав тільки виключно оцих запчастин. Ну і все. І, в принципі, я думаю, що будемо щось робити. На чайку чекаємо подушки. Подушки мотора, подушки коробки. Їх роблять, але є затримка з матеріалом на митниці. За той період ми зняли з Філіпса коробку. Тому що там не включалась перша, друга, все і все. Далі на автоматі не переключалась. Є ідеї, скажімо, причин поломок, але то вже все завтра, напевно, все-таки завтра я зазнімлю, розкажу і покажу. Все тоді, па-па, на рахунок посилок і делівері, ви вже в курсі. Хто хоче довго і, скажімо, неякісно доправку, але дешево, замовляйте послуги через доправки, через делівері. Хто хоче швидко і якісно, то, напевно, нова пошта, ну, або інтайм. Хоча з інтаймом там теж зальотів дуже багато моїх знайомих, тому я так. І ціни такі не дуже сильно різняться вже з новою поштою. Тому вирішуйте самі. А делівері викрутилось, там є такі, скажімо, спірні зараз питання. Ну, якби вони вчора смс-очку не прислали, то мене не виконали вимоги договору, який ми з ними укладали, по суті, по публічному договору. І тоді я би їх трошки подоїв. А так, ну, є там нюанси, але, скажімо так, нема за що стартувати. Тоді, хлопці, все, па-па, до зв'язочку.